колишній чемпіон світу в хевівейті Ентоні Джошуа, висловився про Міжнародну боксерську федерацію IBF, яка ухвалила рішення віддати титул Олександра Вусика британцеві Даніелю Дюбуа. Як відомо, Джошуа 21 вересня проведе бій з Дюбуа. Все закономірно, адже боксерська федерація продовжує дотримуватися своїх принципів і правил. Організація нав'язує свої умови, а в Олександра Усика – реванш із Тайсоном Ф'юрі. Дюбуа тепер чемпіон світу, а я виходжу на бій як претендент на титул. Менеджери наполегливо працювали над організацією цього бою. «Це не буде бій за вакантний титул, адже я буду претендентом на чемпіонський пояс», – сказав Джошуа. Раніше абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі українець Олександр Усик заявив, що добровільно відмовляється від одного із завойованих поясів. Так чому він вирішив втратити титул абсолюта, який дістався йому у поєдинку з Тайсоном Ф'юрі? Усик 25 червня розмістив у своєму інстаграмі відеозвернення до боксерів Ентоні Джошуа і Даніеля Дюбуа. Він повідомив, що має для них важливий приз, а саме – свій чемпіонський пояс IBF. Його отримає переможець двобою Джошуа Дюбуа. «Цей титул – мій подарунок вам на цей день. Світ любить сильних», – написав Усик. Зауважимо, що Усик став першим за 25 років абсолютним чемпіоном світу з боксу. Він роздільним рішенням суддів переміг у важкому бою британця Тайсона Ф'юрі. На кону були відразу 4 чемпіонські пояси найголовніших боксерських організацій. Перемігши, українцю вдалося об'єднати їх усі в своїх руках і вперше стати абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Останній раз такий титул мав легендарний Ленокс Льюїс в 1999 році. До нього такими чемпіонами були, зокрема, не менше легендарні Майк Тайсон і Евандер Холіфілд. Але розмови про те, що свій титул абсолюта Усик буде зберігати недовго, почалися відразу після поєдинку з Ф'юрі. Питання були в іншому – примусово чи добровільно український боксер позбавиться пояса. Якщо коротко пояснити, то з чемпіонськими поясами Усика – головна причина цього можливий реванш з Ф'юрі, який за попередніми прогнозами може відбутися вже у грудні цього року. Така можливість була відразу прописана в контракті на бій. Але одна з головних боксерських організацій, а саме IBF, виступає принципово проти прописання пункту про обов'язковий реванш. Організація вважає, що захист титулу новоспеченим чемпіоном має відбуватися не з його попереднім суперником, а з обов'язковим претендентом, якого визначить сама ця організація. Британець Даніел Дюбуа 1 червня нокаутував цього обов'язкового претендента, хорвата Філіпа Хаговіча. І відразу знайшов собі наступного противника, теж британця Ентоні Джошуа. Але Усик не збирається битися ні з Хрговичем, ні з Дюбуа, ні з Джошуа. До того ж, останніх двох українець вже перемагав на рингу. Боксер відразу заявив, що зацікавлений виключно в проведенні реваншу з Ф'юрі. Тож через таку позицію IBF могла примусово позбавити Усика чемпіонського титулу.